Багато хто вважає, що блакитне паливо заховано під землею в таких собі природних порожнинах, що схожі на величезні резервуари. Але в дійсності це не так. Як насправді виглядають поклади газу? Природний газ утворився мільйони років тому у надрах землі, з рештків продавніх організмів під впливом високого тиску та температур. Він поступово заповнював мікроскопічні пори в пластах, як вода у губці. Проте не всі породи мають однакову щільність. Газ накопичувався у мікропорожнечах зон, оточених непроникними пластами. І потрапивши у їх пастку, залишався там, аж доки не був виявлений газовидобувниками. Щоб оцінити потенціал родовища, із глибини в кілька кілометрів бурінням дістають твердий і пористий зразок породи, що має назву керн. Фахівці перевіряють його здатність накопичувати і віддавати газ. І таким чином визначаються перспективи буріння у даному місці. В Європі ми треті за обсягами запасів газу, яких цілком достатньо, аби стабільно забезпечувати потреби населення і промисловості. ДТЕК «Нафтогаз» за 4 роки збільшив видобуток газу 3,2 рази. Це наш внесок в енергонезалежність країни.